Таня, добрый день. Сегодня мы хочу пообщаться с вами на такую злободневную в ближайшее время тему. Тема чорного піара. Да, вона буде дуже гостро випливати у нас зараз на виборах. Мы просто с вами видели, да, по последним выборам, что там происходило. Мы понимаем, что вы правильно говорите, что в ближайшее время будет. Просто хотелось бы обществу напомнить о том, что это возможно, что это будет происходить, и чтобы люди научились хоть немного отличать плохое от хорошего, нашу работу понимать там, где мы должны, обязаны что-то донести, а там, где кто-то доносит что-то нехорошее, чтобы люди понимали, что это очень плохое. Что вы думаете на эту тему и как вы видите все это? Я це бачу так, що є гірка правда, яку треба людям доносити про того, про ту чи іншу людину, а є чорний піар. Це те, що зовсім неправда, і його інша людина використовує з метою дискредитувати свого опонента. От є гірка правда, ну, що зараз іде судове засідання в справі мера, наприклад. Це правда, це відбувається, про це потрібно писати. А є чорний піар, як ми зустрічали на виборах минулого року, можливо, ви не бачили. Я бачила, бо я журналіст, сюжет про Юрія Бублика, про те, що людина схожа на нього, актор, заходить в магазин, купує собі піджак за 80 тисяч гривень. Абсолютно зрозуміло, що це не Юрій Бублик, бо він не схожий. Абсолютно зрозуміло, навіщо це робиться з метою дискредитувати потужного конкурента на виборах. Але люди, які, можливо, не дуже добре знають Юрія Бублика, вони могли в це повірити. От на цих виборах я з острахом очікую, що знову буде та сама історія. Знову конкуренти, не будемо називати прізвище, знову вони будуть писати брехню, і, можливо, пересічному полтавці буде важко розібратися, тому що те, що написано в газеті, те, що показують по телевізору, це правда. У нас є довіра до друкованих видань. От. Я правильно розумію, газета «Коло» все-таки вряд ли буде займатися чорним піаром, навіть за гроші. Ну, навіть за гроші ми не будемо цього робити. Ми пишемо правду, я на цьому стоїть наше видання, що ми, якщо реклама, ми напишемо, що кандидат хороший, але ми ніколи не будемо писати на замовлення однієї людини, що інша людина є поганою. Це некоректно, це порушує всі принципи журналістики. Такого не можна робити, але якщо це не зроблять журналісти, то це зробить хтось інший, хто є не журналістом. От можна вам привести приклад? Да. Чорнухи, ой, лежить у мене, дивимося. Василь Ковальчук – людина, яку я дуже поважаю. Він зараз витягує воїнів, які потрапили в полон. Це прекрасно, це дуже добре. Правозахисник Полтавщини. А з іншого боку ми бачимо, Льова Жиденко здирає з полтавців останню сорочку. Ну це як? Я, як журналіст, прочитала цей матеріал, я не побачила тут жодного факту. Отже, я підозрюю, що це є брехня. І якщо вже не копати дуже глибоко, отака газета коштує грошей. І от якби я мала свою власну газету, я б у ній писала, ну це дві сторіночки, я б у ній писала тільки про себе виключно, бо у мене обмаль грошей. Я хочу розказати про себе добре. Я не буду говорити про інших погано. У мене мало обсягу, дві сторіночки, у мене є купа хороших справ, і я про них розкажу. А якщо оце людина отаке пише, то, мабуть, це брехня, і, мабуть, за це хтось заплатив. Тому що тираж газети, ага, він 100 тисяч примірників, знаючи ціни на друк, це 3 копійки, як мінімум одна сторінка, 6 копійок, як мінімум друк цієї газети, помножимо на 100 тисяч, скільки у нас вийде? Ну, 6 тисяч гривень, да, здається. 6 тисяч гривень за те, щоб написати про себе добре і по іншого погане. Я сподіваюся, грошей, звісно, пану Ковальчуку вистачить, щоб врятувати з полону якогось ще бійця. Якщо це робиться заради високої мети, то, можливо, такі заробітки виправдані. Але це не єдиний приклад. Це не єдиний приклад. Їх у Полтаві буде багато. Чим ближче до виборів, ми ж всі бачимо скриньки. У скринці у нас по 3, по 4 газети, вже є буклети. І не кожній газеті, яку ми отримуємо, можна вірити насправді. Можливо, є такий вихід до полтавців, щоб вони вірили уже таким, ну, перевіреним виданням, які довго на ринку, але і ті видання можуть, на жаль, не гребувати рекламою, тому що це жнива. Ви, журналісти, заробляють на виборах великі гроші. Якщо звичайна стаття може коштувати 400 гривень, то за замовну можуть і 4 тисячі заплатити. І це дуже велика спокуса для журналіста написати те, що його попросять. Я правильно
понимаю, получается, в Полтаве достаточно развитый такой бизнес, и люди профессионально этим занимаются и зарабатывают. Да, у нас дуже це, ну, розпоширено. Просто я не хочу плювати в вічі колегам. Я все розумію. Ну, не будемо називати прізвище, але є люди, які цим займаються, вони не гребують. Їм абсолютно по барабану. Що писати? Знову ж таки, ще одна газета. Я про це вже писала. Газета про місто. Ось у нас написано, що Олександр Мамай в 2012-му, 13-му, 14-му році нічого не зробив для міста. Я навіть обвела червоненьким. Ну це ж брехня. Або злочинна недбалість журналіста, можемо так сказати. Ми ж всі пам'ятаємо, і тролейбуси пам'ятаємо, які він купив, і каланчу він до Дня міста відремонтував, і дітей на море він возив оздоровлюватися, і в Харків гідропарк. Ну, якщо ви журналісти, то ви про це напишете. Ну, це ж брехня, що він нічого не робив. Стоп, ви будете голосувати за Мамая? Ні. Ой. Я не буду голосувати за Мамая, ну, за Матковського теж не буду. Я ще, якщо чесно, дуже коливаюсь, у мене 3 кандидати на вибір. Але я не буду голосувати за кандидата, який поширює чорну брехню. Я з цим зіткнулася і на минулих виборах, і на попередніх. Це не добре. Не може бути людина з моральними принципами, мочити конкурентів чорнухою. Це не хороше. Як ви определяєте, як ви готові будете определяти, хто же заказує статтю? Думаєте, це так явно буде? Ні, це не буде явно. Нам зараз телефонують у редакцію. Рекламне агентство взагалі не каже, від кого вони працюють. Ще ж передвиборча кампанія якби в пресі не стартувала. Вона з 21 вересня, здається, вже будуть всі матеріали з маркуванням, що це передвиборча агітація. І от зараз телефонують рекламне агентство, вони не кажуть, від кого. Вони нам присилають статтю. Розмістіть. Ми кажемо, ні, ми не будемо це розміщувати. Ну, до побачення тоді. Взнати, хто замовник, нереально. Крім того, у замовника може бути своя газета, і не одна, і телеканал. І якби не хоче я з ними співпрацювати видання, нічого, ми зателефонуємо в інше. Неможливо насправді боротися з чорнухою, це треба якось серцем її відчувати або професіонально якось відчувати. Але просто, на жаль, не всі ті факти, про які пишуть у газетах і по телевізору показують, є правдивими. Я не знаю, що з цим робити, мені це дуже болить насправді. Да, жалко, дуже жалко, що працює... Как прежде, да, черные технологии. Мне кажется, как я считаю все-таки, что люди, когда баллотируются, они должны говорить о себе, о том, что они делают. Многие из тех, кто баллотируется, стесняются, но я все равно настаиваю. Настя, ты же соромитесь, как ты сделал хорошее для Полтавы? Люди просто так как-то к этому относятся, со стеснением, да, чтобы там помогает, предположим, фронту. Я знаю много людей, которые помогают, и все это делают как-то тихо, нигде никому ничего. В частности, мы сегодня уже можем говорить о таком человеке, как Юрий Кривошеев. Он в тени, он сейчас, по-моему, отошел, не будет претендовать на должность мэра. Но я отлично знаю, сколько он перепомагал. Ну, я очень много о нем знаю. Правило доброго тону. Якщо ти займаєшся благодійністю, то це не є добре про це розказувати. От ти це робиш для... А як же обществу доносить о том, що ти зробив для того, щоб стати мером і зробити ще більше? Як чоловіку достигати цього? От я не знаю насправді, але значить повинні сказати інші тоді, що це хороша людина. Якщо сам по собі... Якщо сама по собі людина соромиться, ну вибори – це не час для сором'язливості. Треба про це... Я просто знаю, що Юрій Борисович, в частності, коли я на ньому починаю щось говорити, він возмущається, обіжається, в частності, по поводу картодрома. Мені там стільки інтерв'ю надавали, і все, в благодарність йому. Він просто по-дружески мене попросив, ти об этом нігде нічого. Повирізайте, всі мої добрі вчинки. Понимаете, і не показую, і я не показую, ну Бог. А про погані скажуть мої опоненти, і що ж тоді вийде. Про хороше сам змовчав, а про погане розказали. Ну, так не можна. Не соромтеся, говоріть про свої добрі справи, бо інші ваші опоненти про них не скажуть. І це буде погано. Зато вони себе розхвалять, інших полють брудом, і хороші люди в результаті постраждають. Це така вопіюща несправедливість, і що з нею робити, не ясно. Таке хоч бери, приковуй наручниками і змушуй говорити правду. Хорошу людину. Ну що, уважаємо наші кандидати, хто буде балотуватися? Не соромтесь говорити про себе хороше і не поливайте брудом опонентів. Це дуже погано. Це вам зарахується, якщо не на виборах, то... Ну, там десь законом бумеранга, вищі сили, десь вони вам пригадають ваші злочини, я вважаю. Готовтесь, ми об'являємо охоту на ваші хороші діла.
Да. Спасибо. Дякую вам. Я ж дома написала речь. У мене її вишибла з голови повністю. А от із-за чого, Таня, я люблю із-за угла. Дело в том, что когда человек не готов, меньше всего проблем получается. Угу. Теперь по поводу шарика. Похоже, все срастается. Да. Как только ребята начнут, я сразу же вас дерну. Сама или девочек свои вышлите, это там да, рядом. Да вообще мне, да, под боком. Под боком, было, да. Это самое. Потому что сейчас производят оценку. Угу. Нашли специалиста, который пообещал. Угу. Сейчас он считает деньги. Люди абсолютно не хотят, даже я очень их уговариваю, чтобы они обозначались. Они нашли одного, кто будет действительно заниматься этим и обозначаться. Тань, я вам сейчас скажу одну информацию, которая останется между нами. Это люди криминалитет. Но они живут вот в таком мире. Они хотят, чтобы Полтава была в хорошем состоянии, чтобы это все было красиво. Вот в чем проблема. И они не хотят себя показывать. Я им чтобы уже потом не казали, за ними оте и оте. Да. Я им уже и так и сяк, они отказываются на отрез. Но я же говорю, будет все равно куратор. Это вы уже его немного знаете, я его потихонечку продвигаю. Но он активная жизненная позиция, и он так видит мир. Его друзья поддерживают. То есть не надо бояться, почему? Потому что Сергей уже организовывает свое ГО на эту тему. В частности, идет разговор о том, что снять эти флаги. Он будет искать, сам будет финансировать, друзья будут финансировать, и помимо этого искать людей, ставить флагштоки. Давать возможность правому сектору, с Марком уже был разговор, он согласен, я вчера с Айдаром разговаривал, согласны. Всем батальонам желающим решим, где, каким образом флагштоки. Каждый будет иметь возможность поставить флаг, когда хочет, приходит, честь отдает, гимн поет. Даже а что цьому поганого? Это наоборот, это хорошо, и я же говорю, Сергей меня этим убил. Я с ним общаюсь больше года. Ну, естественно, у каждого свои заморочки. Но когда он меня позвал на встречу, говорит, Саша, я хочу вот так вот. Я говорю, ты меня поражаешь. Я говорю, так твои старшие товарищи. Говорит, все поддержат Рубинга. Не, ну, зараз я с ними патриотизм. Людям мають потребу. А у них очень своеобразное это мировоззрение. Они своеобразно на все это смотрят. А что, это не патриотизм? На происходящее у нас. Но тут почему-то они вот на вот это все вот так вот реагируют, понимаете? Интересно.